Так, поїхали провідати Барбару. Барбара оказалася нежеребна. Не знаю, що було, як, яка причина, але факт того, що нежеребна. Якась тепер стоїть коло жеребця. Головне, що все нормально. Юра пустив Васівого жеребця, трюфеля. Покусав трошки її. Жеребеста. Ну, у неї живіт капець. Ну, тако би не сказав, що вона нежеребна. Так, як добре годується. Барбара в добрих руках, так як була в Юрі тут, в поляниці. Так в одних руках тут файно. Доглядають, годують сильно її. Не, аж тут от, аж болить. Просили би ми провідали її якось. Ну? Бляха, я думав, що він вовз. Ні, та й не вже. Він просто... Він так прям взяв напрямок. Та вона лише тільки що була з жеребцем. Виділа, рік вона... прохолостила, не ймилася. Нічого, що все добре. Там ми то вже переживали, то вже срок минув. Та. Ми скільки буде носити, ні? Чекали, чекали. Юра каже, чекай, приїдеш, коли вже жеребець прийде. Якби знали, що таке, то ми б ще привертали і пробували не... восени. Ну, нічого. Нічого. Нічого, бо ми його ЗД робили і... Але що, ось так, взяти тут, яке в неї набрала. Все тут набрала, його вільні, яке все. Ну, фе згодуюся. Так ти хліба кажеш, що даєш, так? Так, по два хліба рано, вечір два хліба. Отакої... Юра хлібом годує. Хліба дає. І що цей? Кобила фест. Ще як добре. Ну? Ні, та то ще файно, перловка, три літри, рахуй перловки, два хліба. Ще перловку даєш? Так. Дві-три літри перловки, так? Рано 2 літри перловки, 2 хліба і такий на вечір. І на вечір так само, так? І одні кобилі, так і другі, так? Та то всім. До, ну, всім коням, так? Всім. Та. Є ще одна така кобила, бо то до пари. До пари, так. Вона так, до тої до пари йшла. То що, що далі та кобила? Може зараз покажемо, якщо недалеко чи далеко? Ні, та то... Ну, тут десь може з 200 метрів далі. Підемо ще на ту галепним кобилу. Там є лоші чи ні? Там є і лошук, є о, якраз. Зараз підемо, і... покажемо, Юрі, є ще одна кобила. Так, просили всі провідати Барбару. Поїхав тепер не дуже легко, але поїхали, провідали. Та в неї аж тут серігається. Я вижу. Та ні, ребята, вона така груба, що... Фест. Вона була груба, а тепер взагалі. Ну. Вона ще грубша. А зимов то вона просто взагалі. Ну, як колобок вона. Тако здавалося, що вона от-от зараз. Отако, що ходить зараз... в хамуті, я видів, так? Так, так, вже є. Бо ти в хамутах запрягав, ні? Так, так. Але добре дає хамут на кілограм, чи ні? Хомут сама голову, принесу до неї хомут, вона сама. А голова, ну, шиї все, от, а голова яка маленька. Хомути фані, я видів. Хомут взагалі пролазить собі повністю, що. В хомутах ліпше, ні? Вона ліпше йде в хомуті. В шлеї, ну, в шлеї непогано йде, але що, що в шлеї, в хомуті ліпше йде. Фес, бабуся, ми тебе провідали. Але ще плюс стара є, стара капець дресирує. Яка вона груба, не вроколи. Яка вона широка стала, а? Ну, що спокійна, ну, на рахунок всього, щоб не було діти, все, взагалі спокійно. Але що прикладається до неї і ходиться, то біля всіх, ні, що біля неї, правда. Правда. То ні, що там біля неї, то біля всіх отако, що сі. Ну, але та від імені ще спокійніше твоє. Чи ні? Ні, ота, ну, та, що твоя? Вона взагалі, ні на що, не, що та, я в лісі, я приїхав в ліс, вони цілий день можуть собі стояти, я пустив, все, вони собі цілий день, вони навіть крока нікуди, ні, хоч би що було, вони нікуди не йшли. Люкс. Та й добре, добре, що це. Шкода, що не жеребна, ясно ж, бо це. Тут ніхто не чинить. Нічого, ніхто не зробить, але не головне, знає, що жива, здорова і... А там лошата буде. Так, жеребець файний. Він такий жеребець залюбка. Що? Що каже, як прігають, то Барбара має йти. Каже, вона хоче якути скоше, скоше цього бігти. Жеребець дуже файний. І особливо дає підйоми, то там для неї то, бо ви так навчили, були в підйомах і вам... Так, бо вона їздила під грубі бігти і все. Там великий бігок. Дуже високо. А стара йде помалу, а тоді вона вже змучиться, все, вже коло старої, вже знаєш. Але та кобила не стара, чи то ви лише так кажете?
Ні, ну є десь. Але там чисто. Ми подивимося в документі, але їй повернуть 10 років. Ну, 12. Це ще не стара вже 20. 2012 року. Вона дуже розумна. Восени вечір настає, вона веде їх додому. Всіх, бо вони не прив'язані ці лосінь. Ти ліпше, ліпше в 3 роки, якраз їй 3 роки вже минуло, і якраз люк їй порвати. 3 роки ти вже. Бо я дав їй 2 роки. А так то вони всі туди, як пішли. Два минули їй було. Зараз мусимо дізнати, бо жеребець, він навіть середи вже з ними. То вона взагалі була квадрат. Просто квадрат. Грива поросла. Вона була трохи гриву. Та грива поросла, ну, бо нема, в мене стайня нічого не, вона не чихає. А вона спущена ходила у мене коло тої, і вона туди. Пригластував, що той, в неї хвіст, по-перше, вже інакше. Ну то все, в неї файна. Грива підросла. Паща така файна. Ну. Тут вода зразу є. А ковав її чи після того вже не ковав її? Після коли? Ну, як взяв. Я на зиму проколював. Ні, ні, підковував, коротше? Ні, ні, взагалі не. То я її наперед був, вона не так, була назад. І все, і вона вже не була. Тож все. Тоді як раз був наперед її підковувався. Так, але отако як бару ногу лягає, отако. Отак і лягало, я того станок зробив заради. Вона нічого не каже, але лягає, ну. Та я заради того станок зробив, ну. Вона дає ноги, все, я брав ноги всі. Вона не хоче лягати. Я ж от гуляю. Так любить, аби її обнімати. Які роблять це. Така пестуганка, вона зараз його обнімає, що виходить, він щось прибирає. Попереду. Та вона така любить бавити. Так. Тепер трошки треба буде файно попрацювати. То скільки ви тримаєте коні? 4 є. Ні, рук. 4 коні. Та вона, як вона не жирабна така груба? Коли вона буде жирабна? Вона буде жирабна. Вона буде волочитися до цього живітно. Ходити не буде. Буде живітце. Та от я ж такі корунки поніс, що то по таких конях мало, що мало би було видко такі. Ні, ні, видко на ній, видиш. А на ній то просто. Ні, Таня, то повичися кухати. Сильно ви згодували її, ну. Але нічого. Змужніла вона вже, ну, 3 роки. Вона вже така стала. Файно, шию файно має таку, як треба. У неї тут ще є хліб наверху. Квадратна, аж квадратна. Петро відмахує. Ну, Петя твоя перегнала ще по сетості. Ну, але його жирабна. Ні, але, по-перше, тим, Петрова, відповідно, ну, там інакше і... Ну, це теж така. То Петро, ти видів, Петро теж так, Петрова згодована капець. Ну, та Петро має чим-то, колгоспи, все. Йдемо. Але що Петрова може і більших коней, і воно може інакше виглядає. Ні, та як різниця, то сплекана хоч та хоча. Дві нічого не бракує, файно. Головне, що добре все ти все. Так. То все дурниця. Йдемо покажемо ще одну, то є ще одна. Ще є одна кобилка, є лощик, так? Так, так. То вже лощикове скільки? А та жирабна кобила чи ні? Та мало би бути, тоді від Петрового. Від Петрового, так? Від Петрового. Комфорта чого? Чи кордона? 7 місяців. Котрий то комфорт? Ні, то кордон був. Кордон, кордон був. Чекай, бо я їх путаю жеребця. 7 місяців якраз шукові, і я на 7-й день відвіз до Петра був. То і 7 місяців виходить вона жеребна. Йдемо, покажемо це. Так, 7 місяців вона якраз жеребна. Можемо йти.